А він вгатив з автомата просто по ворожому FPV. І цим врятував побратимів. У 128-й окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле» служить 59-річний гуляйпільський батько Махно. Його рідний дім в окупації, його молодшому сину 8. І якщо окупантів не зупинити, то його родині знову доведеться кидати все і їхати. Тому батя – це позивний військового на війні. У війську він інженер БПЛА. За кілька місяців йому виповниться 60, але на пенсію він не збирається. Чому? Про це з нащадком козаків поспілкувалась наша Олександра Максименко.